Привіт! І так, сьогодні я хочу вам запропонувати капустяники з амарантовим насінням. В першу чергу я хочу, капусточка от в мене є, вже підготовлена, всередині вирізана. Я хочу її пропарити. Ви можете її відварювати у воді. Я кладу, отаким методом я працюю. Кульок зав'язую і відправляю в мікрохвильову піч, щоб капуста там парилась. Так, накриваю і ставлю на хвилин 5, потім я буду дивитися, листочки одні забирати, далі пропарювати, якщо треба. Тим часом я буду робити фарш. Це куряче філе, цибуля, часник, і я поклала листя тим'яну. І так, поїхали. Подивіться, от така повинна бути, не повністю в пюре, є тут шматочечки м'яска. Бачите, і цибульки трошки є, шматки видно. Не треба перебивати повністю в пюре. Відкриваєте періодично і дивитесь, якщо ви комбайном користуєтесь, а не м'ясорубкою. Дивитесь, якщо потрібно, перемішайте, тому що поверх, у мене я повну чашу набрала, і звичайно поверх воно дуже важко перекручує, треба більше часу. Щоб менше часу було, я цибульку донизу відправила, допомогла їй. І все, і далі прокручуємо. До речі, фарш можете брати, магазини купляти, який вам до вподоби. Курячий, свиний, з яловичини, але це буде уже інша страва, смак буде інший. Звичайно, дуже добре, коли ви самі робите фарш. Тому що немає ніякої водички, нічого. У вас є натуральний. Дивіться, який густий фарш. З магазину ви коли берете, він трошечки інший. Вибираємо. Отже, фарш у мене є. До цього фаршу зараз я буду закладати амарантове насіння, яке я вже завчасно запарила. Воно у мене запарене було. Яке амарантове насіння? Що це таке? От такого плану я вам покажу. Рекламу не роблю. Оце є амарантове насіння, яке я заливала кип'яченою водою. І на 15 хвилин воно в мене простояло. Ось так надулося, дуже обережно, щоб ви не ошпарилися. Відкриваємо, беремо виделку. О. І знімаємо, можна взяти ніж, щоб не опекли ви руки. І верхні листочки, бачите, вони, можна сказати, готові. От. Бачите, які вони гарні. Капусту я взяла маленьку, тому що капустяночки я буду робити малі. І я не хотіла брати дуже величезну, і мені не треба, якби, багато, скажімо так. Тому ви можете брати будь-яку. Так, це супер. І зараз ще ми трошечки. Ні, не буду. Взагалі не кладу більше, щоб вона парилася, варилася. Так, серединку більш прорізала. І тепер
Знаєте, спробуємо ще. От, щоб воно швидше охололи. Все, тепер кладемо, нехай охолонить. Тому що гаряче ми не будемо зачищати. Відкладаємо в бік. Так, до нашого смачнющого фаршу ми закладаємо амарант. Коли ви його проціжуєте від води, не виціжуйте повністю. Отака, нехай буде отакої, бачите, трошечки воно з водичкою. Нехай буде таке, тому що ми все рівно будемо зараз додавати рідину сюди. Так, сіль, перець. У мене вже є сіль разом з перцем. Ми закладаємо сюди. І тепер треба ретельно перемішати. Коли ми перемішуємо, ми одразу відчуваємо, яка консистенція тут, що тут треба дати. Я одразу знаю, що ми повинні ще сюди покласти вершки. У мене є вершки, хтось може покласти навіть молоко. Навіть воду можна покласти, але ж, знову ж таки, щоб ви знали, що продукт буде трішечки відрізнятися від того, який я вам показую. Я вам показую неймовірно смачний буде продукт. Дуже смачно. Саме основне те, що я говорю. Не забувайте вкладати душу свою сюди. Сюди, любов. І тільки з позитивом. Якщо ви негативите, якщо у вас немає настрою, ви злі, будь на кого, будь ласка, відкладіть, не готуйте, не псуйте продукти, тому що ви попсуєте абсолютно все і толку не буде. Тільки з гарним настроєм. Так, зараз я буду куштувати. Так, все прекрасно. Додаємо ще сіль з перчиком. Фарш повинен бути такий гостренький. Знаєте, повинен добре відчуватися сіль, перець. Гарно, гарно, гарно перемішали. Поєднали всю сіль з перцем. І зараз відкладаємо в бік, нехай відпочиває фарш, набирається сил для того, що ми будемо його далі використовувати. Відклали. Капусту зачищаємо. Робите як на голубці. Підготовка така точно, як на голубці капуста. І так, всі листочки зачистили. Бачите, отак повинно бути. Отакі зробити. Зачистили і перерізали на дві частини. Після чого ми ці листочки отак розкладаємо на дощечку. І їх треба відбити. Відбити так, як ви робите відбивні. Тобто м'яско, як ви робите, точно так же капусту. Так, ми зараз заберемо ще трошки місця, я додам. Ці маленькі розклади. Так, так і так. Є. Тепер для того, щоб не розліталася водичка, сок з капусти, то я накриваю зверху плівкою харчовою. Повністю їх отак накрили. І після чого відбиваю легенько, тому що, щоб ви не перебили, щоб вони не розліталися, не розвалювалися. Тому самі тверді місця робимо так, щоб вони були рівні, скажімо так, легенько, отак. Кожний шматочок капусти ми отак відбиваємо.
До, я зараз покажу. От, бачите? Він нормальний, щоб ми могли потім зробити отакий. До такого стану усі легесенько, легесенько. Дуже швидко робиться, до речі. Раз, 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 раз. Де тверді, там сильніше, де тоненькі не треба. Взагалі, можливо, дивитись, ще як ви відпарили капусту. Якщо вона добре відпарена, то дуже будьте обережними. І так, всі листочки ми підготували, ми їх відбили. І далі обов'язково солим і перчим. Знову ж таки, поєднайте сіль з перцем, і так буде зручніше і швидше, щоб не брати два рази одну і ту же роботу робити. Посипаємо точно так же, як відбивні. Посипали сіллю, перцем, після чого можна вже формувати наші капустянники. Склали один на один. Отак вони просолюються собі між собою. Знову ж таки, викладаємо на дощечку. Дуже зручно працювати на дощці. Я вже заговарююся. На дошку дуже добре скласти і раз-раз, і воно так все швидко виходить. Отак, хоча б, знаєте, пару так штучок, щоб у вас було. І буде пречудово. Є. Після чого закладаємо фарш. Дивіться, якщо ми робимо капустянники, нам треба, щоб вони були однакового розміру. Для того, щоб вони однаково просмажувалися і щоб вони були готові. Якщо будуть малесенькі і великі, великі будуть сирі, а маленькі будуть пережарені, скажімо так. Але знову ж таки, є вихід. Якщо у вас є маленька капуста і велика, от є от такі, у нас, я покажу вам, до речі, то ви можете зробити великі до великих, менші до менших і готувати їх по-різному. Тобто великі з великими, а маленькі з маленькими. І тоді одночасно у вас все приготується і не буде сире і пережарене. Отак, я кладу одинакову кількість фаршу для того, щоб вони були одинакові. Зрозуміли, да? По 30 грамів у мене йде фаршу на кожен листочок. Отак я викладаю. Бачите, трошечки-трошечки розрівнюю. В принципі, можна і не розрівнювати, тому що ми зараз формуємо руками, зробимо форму, яка нам необхідна. І так, після чого закриваємо, як блінчики робимо, зрозуміли? Отак, раз, і склали. І ось, отакий капустяничок у нас виходить. Не закриваємо з цього боку, з цього, але формуємо, отаку форму робимо. Це, бачите, маленький листочок, я вам показую, воно виходить поменше. Тому я чуть-чуть буду ставити в бік, щоб окремо їх маленькі до маленьких всіх. Ось ви зрозуміли, таким чином ми формуємо усі наші капустянички. От так. І так, всі капустянники у мене вже сформовані. І зараз ми будемо їх обсмажувати. Перш чим обсмажувати, мені треба яйця і мука, звичайно. Паніровка буде. Так, яйця ми зараз будемо збивати. І
щоб добре збивалися і швидше збивалися яйця, додайте трішечки солі. Якщо вам треба в однорідну таку масу для обсмажування. Дуже швидко тоді збивається і не тягнеться отак. Зрозуміли? Так, пательня нагрівається і я даю олійку. У мене олія ще крута тут, до речі. Ви кожен можете собі зробити таку олію. Подивіться, будь ласка. Берете, купляєте отаку бутилочку. Тут всередину ви закладаєте усі спеції, які вам до вподоби, і залишаєте, щоб настоялося. Це дуже добра олія для салатів. Берете рафіновану олію, щоб була без запаху. І тоді оцей весь запах виходить, і воно неймовірно круто. І я сьогодні навіть вирішила наші капустянники на цій олійці підсмажити. Отож, беріть до уваги. І так, нагрівається. Поки нагрівається, ми одразу паніруємо наші капустянники. Капустянники я панірую у амарантовому борошні. Якщо у вас немає його, нічого страшного, ви можете просто у пшеничному, будь-який. Так, ми паніруємо дуже-дуже добре. Дивіться, бачите, форму ви робите одразу в муці. І відкладаємо. Бачите, як багатенько у нас вийшло. До речі, дивіться, якщо ви зробили порцію велику, і вам забагато, ви подивилися і зрозуміли, що це вам забагато, вам не хочеться стільки зараз використати, щоб було готове. Ви можете зберігати в заморозці. Ви їх гарненько складаєте до морозильної камери. Вони там підморожуються і чекають, коли ви їх заберете. Тож не хвилюємося і складаємо, заморожуємо, а потім вживаємо. Теж дуже добре зробити заготівку, і коли хтось до вас повинен прийти, а вам треба з чимось угостити. І ви думаєте, думаєте, а чим? А чим? Швидко з морозилки взяли, навіть не розморожуючи їх, а замороженими ви їх обсмажили і протушкували, і подали своїм гостям. Дивіться, показую. Щоб ви не хвилювалися, коли є от такий. Бачите? Паніруємо прямо в муці. Мука це все прикриє. І все. Дуже шкода, що камера не передає аромат того масла, який зараз є. Я піднесла поближче, як будто ви почуєте запах. Боже, який неймовірний запах! Це щось, оті травочки в мене настоялися, і воно так пахне, я вам не можу передати. Так, побачили. Мука, яйце, відбивна. Немає нічого абсолютно страшного, нового, щось непройденого. Отак, раз. І так, усі гарненько підсмажуємо з обох боків до отакої скориночки. Золотава. Золотава скоринка. Тільки не чорнобривці. Не робимо чорні. Після чого, коли в мене оце все підсмажиться, я буду закладати... Пательня в мене є більш така, вона чугунна, і я буду туди їх викладати. Але я туди покладу на низ гілочки тім'яну. Подивіться, які.
Оце ті, котрі я вибираю, листочки забираю. А гілочки, якби вони мені не треба. От я їх зараз сюди на низ і викладаю. І все. І все, і красота, нічого не викидуємо. Абсолютно. Ви коли їх кладете на пательню і вони починають смажитися, одразу вони приймають форму. У вас у фарші є, враховуйте, що амарантове насіння, воно ж там набухає ще плюс. Тому в фарш я закладаю вершки. І фарш робиться, ви бачили, який, він такий повільненький. Не густий, не забитий. Ні в якому разі фарш не повинен бути забитий. Отже, вони підсмажені, бачите, з обох боків. Тепер я вибираю і викладаю їх в іншу пательню. Пам'ятаєте, це може бути казаночок. Кастрюлька, будь-що, в чому вам зручно, те ви викладаєте. Так, бачите, отак викладаю, тут знову ж викладу, повністю низ покриємо нашими капустяничками і будемо поверх ще викладати. Отже, всі капустянички у нас вже готові, посмажені. І зараз я роблю останню маніпуляцію з ними. Дивіться, що мені треба. Я один шар виклала, після чого я посипаю сиром. Бачите, тертий сир у мене. І я посипаю сиром. Сир пармезан у мене. І кладемо знову ж таки гілочки нашого тим'яну. Пам'ятаємо, гілочки, які листочки ми від них вже забрали. Потім, коли приготується, ми просто ці гілочки виберемо, викинемо і все. Але вони віддадуть свій аромат і смак. Неймовірно, дуже-дуже крутий. І тепер складаємо поверх знову ж таки всі наші капустянички. Що ми робимо далі? Сир. Посипаємо сирчиком. Сира не шкодуємо. До речі, пармезана, якщо у вас немає, ви можете додати будь-який сир. Ну, тільки я б не давала моцареллу отакого плана, щоб не тянулося сильно. Нам тут треба, щоб був соус класний. Тому я даю пармезан, і він дає неймовірний смак. І сіль, до речі, в соус я не буду класти. Тобто соус, у мене вершки йдуть. Зараз я покажу, чим ми будемо заливати. Вершки і вино біле сухе. Я їх спочатку поєдную в одній посудині і добре перемішаємо. Не виливаємо одразу там вино вилили, а потім вершки. Ні, обов'язково вершки з вином поєднуємо. Перемішуємо і акуратненько отак вливаємо. Так ллємо, щоб повністю у нас пройшли на дно, пройшов на дно наш цей соус. Ну, він не соус ще, можна сказати, тільки вершки і вино. Потім буде соус такий смачнючий, що це просто неймовірно. Отже, залили. Повністю поверх я не заливаю вершками. А от трішечку отак, бачите, стільки залишилося, що наші капустяннички зверху не залиті. Ретельно, щільно ще я хочу посипати сиром.
поверх. Дуже-дуже. Я вам рекомендую і просто настоюю на тому, що спробуйте по цьому рецепту зробити такі капустянники, і ви побачите, що ви будете їх дуже-дуже часто робити. В принципі, все, закриваємо і відправляю в духовку 180 градусів на 30 хвилин. Можна навіть на плиті зверху теж протушкувати на дуже маленькому вогні, щоб воно не кипіло і не перебурліло. Але саме краще це духовка. Тож відправляю в духовку і через 30 хвилин ми побачимо, що у нас вийде. Тож чекаємо нашу смакоту, і я буду підготовлювати все для презентації, для того, щоб показати, як на тарілку можна гарно ще й викласти цей продукт і смакувати. І так, наші капустянички уже готові. Зараз я буду їх вибирати, час вичерпано. Але я хочу ще підсмажити, зробити отаких гріночок. Це багет, хліб, який я випікала. І коли я випікаю хліб, я обов'язково роблю декілька багетів. Потім вони мені до чогось підходять. Я люблю з чимось їх поїсти. Просто навіть зробити гріночки, підсмажити і з'їсти. Дуже смачно. Тож це домашній. Випічка в мене теж є на каналі. Тож, будь ласка, дивіться хлібобулочні вироби, де є, там обов'язково буде хлібчик і багети. Отже, гарячі, киплять, бо поклала вже на гарячу плиту. Аромат неймовірний на всю кухню. На всю кухню. От такі вони вийшли. Бачите? І тягнеться сир все одно. Тягнеться. Забираю нашу траву. І поверх сир. А, підсмажився чуть-чуть. А тут ще є соус. І дуже добре так і залишати в цьому соусі, соус цей не вибирати, щоб вони так там настоялися. І вони ще будуть забирати соус всередину до себе. І буде просто розрив. Так, один розрізаю. Боже, які вони чудові. А я ж знаю, який тут смак. Тут неймовірний смак. Дуже вони круті, дуже класні. Бачите? І, до речі, дуже корисно. Будь ласка, готуйте смачну, корисну і незвичну, скажімо так, страву. Робіть для своїх домочадців приємне, як я говорю, для домочадців, для любимих людей, для себе. Просто зробіть для себе смачно і корисно. Зараз я ще хочу покласти гріночку. Дивіться, яка вона. Хліб теж дуже крутий, він домашній. Він хрустить, і я дуже люблю, коли ми робимо зараз скориночку, всередині він м'ягусенький. І дуже-дуже смакує. Тут соус у нас. Але соус ви можете подавати будь-який, який вам до вподоби. Я сьогодні поклала тільки сметану. Більше ніякого соусу сюди я не хочу.
Тож сметанкою буде дуже-дуже смакувати. І так я хочу сказати, наша страва готова. Наша краса і смакота готова. Звичайно, я буду куштувати. Звичайно, я буду пробувати. І не тільки пробувати, я буду їсти. Ця страва дуже-дуже мені смакує. І моїм рідним знайомим, тим, кого я пригощала, скажімо так. Вони незвичні на святковий стіл. Теж подати дуже буде круто. І просто ми собі робимо свято щодня. Тож, усім бажаю смачних страв, смачного життя. Я усіх люблю, обожнюю. Тож, будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube-канал і разом зі мною готуйте і смакуйте. Я усіх чекаю у себе на каналі. Бай-бай!